Велика увага приділяється відділом освіти питанню створення комфортних умов для перебування, виховання та навчання дітей у дошкільних закладах. Попередньо вивчаються першочергові потреби дитячих садочків у покращенні та забезпеченні усім необхідним на новий календарний рік. Таким чином, на підставі моніторингу, проведеного комісією, а також поданими заявками від керівників дошкільних закладів, визначаються реальні потреби дитячих садочків. Алла Краснокутська відзначила, що відповідно до запитів керівників закладів освіти, садочки були забезпечені новими двох- та трьох'ярусними ліжками, матрацами, ковдрами, подушками, постільною білизною, посудом. Було придбано нові столи та стільчики як для вихованців, так і для педагогічних працівників. Також було закуплено шафи для одягу та лавочки, шафи для рушників та рушнички для вихованців. Кухні дошкільних навчальних закладів поповнилися витяжками, м'ясорубками, сковорідками, плитами, духовими шафами, професійними холодильниками. Всього на розділ придбання, покращення та оновлення матеріальної бази дошкільних закладів освіти було виділено з міського бюджету 2 150 000 гривень. Велика увага також відділом освіти приділяється питанню дотримання санітарно-гігієнічних норм. В зв'язку з цим всі заклади дошкільної освіти забезпечені дезінфікуючими засобами, миючими та пральним порошком. Велика увага приділяється також і стану здоров'я дітей, тому укомплектовуються і медичні аптечки. З метою покращення освітнього середовища на сьогоднішній день відділ освіти працює із шведською та норвезькою місіями, які надають благодійні допомоги, і в тому році якраз за підтримки цих благодійних організацій до дошкільних закладів було доставлено та закуплено іграшки. У цьому році ми плануємо провести закупівлі за кошти місцевого бюджету. В цьому році на дитячі садочки планується витратити не меншу суму. На 2019 рік передбачено на придбання, покращення та оновлення матеріальної бази дошкільних закладів освіти суму у розмірі 2 мільйони гривень. В зв'язку з тим, що у попередньому календарному році, відповідно до кошторисних призначень, покращення матеріально-технічної бази ліжечками, постіллю, посудом, холодильним технологічним обладнанням в основному було здійснено у розмірі 50-80%. Тому у 2019 році ми плануємо забезпечити 100% до потреби даними видами товарів, а також приділити велику увагу якраз майданчикам, тобто організації освітнього процесу. Таким чином, в окремі садочки відповідно до потреби закупити тіньові навіси, спортивним обладнанням забезпечити наші дошкільні заклади. Хотілося відзначити, що в минулому році чимало коштів було витрачено на поточний та капітальний ремонти дошкільних навчальних закладів. Ця робота буде продовжена і в 2019 році.